Шановні колеги, вітаю. Відновлюємо нашу рубрику «Діалог із громадою». Вже давно ми не записували якісь такі відео. Не було питань. Я так розумію, що багато питань, з тих, яких ми обговорили, вже вирішені. Є якась частина, яка в процесі вирішення. Ну і, на жаль, є такі питання, які в цей час, в час війни, неможливо вирішити, ну, з об'єктивних причин. Але, тим не менше, дуже добре, що запитання почали знову надходити, і ми будемо з вами спілкуватися для того, аби, ну, якимось чином, ну, їх вирішити, або не забувати за них, і так далі. Добре, їдемо. Віташу. Чому так часто зриваються сесії? Невже не можна зібратися і вирішувати питання, які потрібні громаді? Для чого ми обирали депутатів і чим вони там займаються? Мені також якби цікаве це питання, так само, як і вам, пані Віта. Чому депутати зривають сесії і чим вони займаються? Я думаю, що в основному займаються вирішенням своїх власних питань, тому і сесії зриваються. Хтось просто воює там з міським головою, і тому сесії зриваються. Хтось пробує проштовхнути свої питання, і тому сесії зриваються. Можливо, ще якісь причини, мені про це важко сказати. Я, як міський голова, відповідно до закону, організовую, видаю розпорядження про скликання сесій, скликаю відповідно їх, забезпечую всім необхідним для роботи. Це і трансляція, це і матеріали, це і планшети, це і, ну, і все, що потрібно. Це і підготовка проєктів, рішень. А відповідальність депутатів розглядати це, розглядати і приймати рішення, а не там тікати і уникати цієї відповідальності. На жаль, нинішній день не є якимось там виключенням. Я сьогодні виносив на розгляд сесії питання про внесення змін до бюджету. Держава прийняла рішення про спрямування субвенцій для громад для харчування учнів перших і четвертих класів. Для нашої громади це більше як 3 мільйони 800 тисяч. І, на жаль, депутати не проголосували, щоб навіть прийняти ці кошти і спрямувати на харчування діточок. І це, ну, навіть слів не підберу, як це назвати. Проєкт рішення звучав дуже просто, це треба було прийняти, ми давали своє співфінансування, бо держава визначає, що 70% вони, а 30% ми, як громада. Це все було передбачено і сьогодні ми виносили на розгляд. Результати голосування в мене вже є, я, напевно, їх опублікую, щоб громада знала своїх героїв, хто там тікав від голосування, хто утримувався, хто не брав участі в голосуванні. Кворум для прийняття рішення в залі був. Але, на жаль, депутати, ну, виявилися такими, якими виявилися. Тому ці питання, які ви задаєте, задайте депутатам. Я їх теж хочу задати. Та, і мені також цікаво отримати на них відповідь. Як міська влада допомагає ЗСУ? Може, пора якусь частину своїх зарплат віддавати для наближення перемоги? Цікаве питання. Ну, не те, що цікаве, воно більше провокативне. Бо я думаю, що всі слідкують за нашими дописами і за нашими, і за нашою діяльністю в плані допомоги армії. І відповідно знають, наскільки ми допомагаємо. А писати отаке, ну це, ну, не хочу навіть говорити якісь слова. Станом на 11 жовтня в мене є дані. Фінансовий орган наш, фінансове управління підготувало, скільки ми вже передбачили і профінансували з 1 січня по 11 жовтня для потреб Збройних сил. Я пам'ятаю точну цифру, це є 22 мільйони 444 тисячі 99 копійок. Це практично 22,5 мільйони. Це того, що було передбачено в бюджеті. І що ми профінансували, а також того, що міський голова привіз від наших міжнародних партнерів, зокрема, більше 2 мільйонів з Литви. Там не було враховано тієї допомоги, яку ми привезли з Франції. Ми її врахуємо, потім додамо, і, напевно, буде окрема публікація, щоб також всі, кому цікаво, могли побачити,
як ми цього року допомогли армії. Там не враховано і не буде, напевно, якось відображатися. Ну, можливо, якщо на це буде згода самих працівників, можливо, дати інформацію про спрямування одноденного заробітку. Кожен місяць, до вашого відома, кожен місяць працівники віддають свій одноденний заробіток для допомоги нашим Збройним силам. Тим хлопцям, які служать від нашої громади, для фінансової допомоги, для інших речей, для ремонту обладнання, для придбання автомобілів, дронів і всього іншого, на що, ну, з якими потребами звертаються наші захисники. Тому ми допомагаємо і будемо допомагати далі, попри такі різні дописи, які там хтось дописує. Сьогодні на сесії також були спекуляції з боку наших депутатів, що от давайте там ще на ЗСУ і так далі. Я сподіваюся, що те, що я відповідав, трошки остудило ті гарячі голови, які, напевно, готуються до майбутніх виборів і самі нічого не зробивши, або зробивши явно недостатньо. Скільки могли би зробити, та піднімається питання. Ну, це, що я хотів сказати по цьому. Питання номер 1587. Андрій, вітаю. Чи буде проводитись цього року ремонт дороги по вулиці Героїв України? Якщо так, то прошу тільки не емульсію, її вистачить до першого дощу. Дякую. Щодо емульсії. Там залежить від якості цієї емульсії. Є в нас ділянки, де ми робили. Дійсно була якісна емульсія, її вистачає точно більше як на рік. Тобто не до першого дощу, це точно. Але непроста питання по Героїв України. В нас була принципова домовленість з одним із підприємців Долинщини, з одним із підприємців, який пообіцяв міському голові, що вони зроблять ту дорогу. Я знаю, вона дуже в негарному стані. Проїзд туди в чудовий двір, де чудовий дитячий майданчик, але дорога все псує. Дорога все псує. На жаль, підприємець ще не зробив. Я буквально сьогодні ще раз звернувся до нього. Наступний тиждень передає більш-менш нормальний прогноз погоди. Сподіваюся, що він виконає свою обіцянку і ми зможемо зробити. Цього року, у 2024 році, на жаль, не було фінансування для ДП «Дороги Прикарпаття», для доріг місцевого значення, жодної копійки з бюджету. І область дала рівно нуль. Ми в себе також для асфальтування, тобто для робіт асфальтом, не передбачали нічого, передбачали тільки закупівлю щебньої емульсії. Відповідно, таким методом ми силами нашого комунального підприємства «Комунгосп» проводили ремонти доріг, щоб їх утримати хоч якось в проїзному стані. Жодного договору, жодної організації цього року заключено не було. Приймаючи бюджет, ми свідомо навіть не заклали увесь розмір, наприклад, оплати праці для наших установ, в тому числі для працівників міської ради, для того, аби допомогти Збройним силам. І відповідно, ми зосередили свою увагу для допомоги. Тому для асфальтування в цьому році не було нічого. А таким способом, яким я назвав силами нашого комунального підприємства, ми зробили те, що могли. Я не знаю, чи ще зараз заводи роблять емульсію. Якщо роблять, то ми наповнимо свої резервуари, які маємо. Якщо ні, на жаль, це вже буде перенесено на наступний рік. Щодо Героїв України, конкретно я сьогодні попробую ще зв'язатися з підприємцем. Кожен, хто обіцяє, має виконувати те, що обіцяє. Наступне питання. Мала Туря Лайф. Вітаю, пропустили мій допис. Пишу ще раз. Проводили опитування в громаді щодо роботи вуличного освітлення до 00. Більшість людей проголосували за. Прошу дати доручення комунгоспу, ви продовжили роботу вуличного освітлення. Значить, всі ті пропозиції, які були від сіл, від старостів, перепрошую, ми врахували.
ті пропозиції, які були від Комунгоспу, ті підтримані, і Комунгосп сам те, якби, цю роботу проводить щодо часу увімкнення-вимкнення. Він коригується залежно від, там, від тривалості дня. Що стосується даного опитування, мені важко сказати. Опитування не бачив. Кількість людей, які взяли участь, теж не бачив. Яка там більшість, також не бачив. Але якщо воно є, прошу дати інформацію з вибіркою, там, з селами і так далі. Тоді спробуємо оцінити. Міша, добрий день. Коли розпочнеться латання доріг? Це про Кніжолуцький, Старостинський округ. Така позиція. Чим швидше ця робота розпочнеться, тим менше будуть затрат на матеріал, тому з кожним днем ями збільшуються. Також зверніть увагу на друге село через Металіст. Там є кілька ям, які також необхідно ліквідувати. Ну і, звичайно, прогрейдерувати той відрізок без асфальту. Дякую. Ну, в загальному щодо ремонту доріг я сказав, відповідаючи на перше запитання. Відповідно, якби не було прикро, але це не є в державі зараз і в нас в тому числі найпріоритетнішим напрямком. Тим не менше, ми стараємося отримувати всі дороги. Зараз я зверну увагу Комунгоспу щодо прогрейдерувати металіст. Грейдер ми придбали, відповідно, якісь роботи ми зможемо ще зробити. Валерій, добрий день. Чому так незграбно зробили освітлення біля овочевого базарчику? По-перше, обіцяли освітити територію будинку Грушевського 28А. По-друге, мали зробити світло на доріжках, а зробили тільки на одній. Друга доріжка в темряві. Також від перлин до базарчику жодного стопа не поставили. Таке відчуття, що світло тільки для дитячого майданчика зробили, а далі фото додаються. Пане Валерій, за запитання дякую, але знову. Так же, як відповідаючи на попереднє запитання, можу сказати і в цьому. Я не знаю, хто вам і що обіцяв, але точно освітлення, якісь там додаткові стовпи зараз, монтаж по дворах і ще десь, на жаль, не є пріоритетом і не буде пріоритетом ні цього року, ні, напевно, наступного. Пріоритетом буде підтримка Збройних сил, пріоритетом буде забезпечення всіх соціальних стандартів, щоб ми могли заплатити зарплату вчителям, лікарям, всім іншим. І, відповідно, коли залишаться якісь ресурси, тоді і буде. Ну, на жаль, така відповідь. Інакшої на нинішній день немає і, напевно, бути не може. Іванка, пане Дирів, коли вже щось будуть робити на місці старого готелю, є якісь рішення по цьому питанню? Дякую. Рішення є. В січні, якщо я не помиляюсь, 24 січня цього року. Компанія, ну, не пам'ятаю, яка компанія, але одна із компаній, яка входить до групи компаній «Благо», та купили цей готель, стали власниками і звернулися до міської ради щодо розробки детального плану території на той об'єкт і щодо виділення земельної ділянки. Якщо ви слідкували за нашими сесіями, питання обговорювалося бурно, жваво і довго. Але, ну, якось спромоглися, скажімо так, депутати проголосувати і за виділення земельної ділянки і дати дозвіл на розробку детального плану території. Наскільки мені відомо, на нинішній день детальний план території вже на виході, і ми точно до кінця року його затвердимо. Завтра я буду в Івано-Франківську, будемо мати зустріч випускників в університеті Короля Данила. Я сподіваюся, що там буде хтось також із керівництва цієї компанії. Я попробую дізнатися щодо намірів вже власника по термінах. І тоді ми зможемо, ну, надати якусь коректну відповідь в плані там, термінів. На нинішній день те, що я сказав, те в нас є. Чекаємо на подачу документів щодо затвердження детального плану території. Сподіваюся, ми затвердимо і той об'єкт дійсно перетвориться на щось гарне, а не буде страхітням, яке 20 років вже в місті стоїть. Сніжана, що буде з тарифами на воду? Чому для Вигоди і Балихова після від'єднання тариф менший, ніж для долини? Так, почнемо з другого. Мені невідомо, який буде тариф для споживачів. В Болехові і, ну, тут не долини, а Вигоди, напевно, мало бути.
Так, для вигоди Балеха, ніж для долини. Мені невідомо, який буде тариф для кінцевих споживачів. Поза межі громади ми будемо віддавати, надавати цю послугу за оптовим тарифом. Він не включає ні ремонту мереж, ні обслуговування, ні там, адміністрування, ні інших речей. Тому тариф на території тих громад будуть встановлювати, відповідно, виконкоми Вигодської і Болехівської, тої селищної, а Болехівської міської ради. Тому я не знаю, який буде тариф. Оптовий, дійсно, він нижчий за розрібний, це логічно. Там є певна методика, і він так розраховується. Що буде з тарифами на воду? Ми не прогнозуємо зараз росту тарифу на воду в долині, в Долинській територіальній громаді. Навпаки, ми робимо заходи, хоча і, ви знаєте, і мінімальна заробітна плата росте, і тарифи на електроенергію, на жаль, значно ростуть для підприємств, в тому числі для водоканалу, але ми своїми заходами найперше на нинішній день стримуємо ріст тарифу. Ми встановили сонячну станцію, плануємо ще встановлювати, відповідно, це нам буде допомагати. І я мрію про те, щоб в якомусь часі, в якійсь перспективі, ми тариф знижували. Наскільки це вийде, мені зараз важко сказати, але ми працюємо в цьому напрямку. До кінця року точно змін ніяких не буде. Василь, пане мер, скажіть, як енергетик, яка у нас буде ситуація зі світлом цієї зими, чи готується місто і громада до відключення, чого нам чекати? Я не скажу нічого особливо нового. Ви, напевно, і самі з засобів масової інформації, з телебачення, з інтернету, чуєте, що прогнози, на жаль, не є дуже веселими. Наша держава втратила біля 9 гігаватт маневрених потужностей. Це є теплові гідроелектростанції. І ми вже відчували дефіцит, і зараз з наближенням холодів будемо відчувати далі. Тому відключення будуть. Цим займається національна енергетична компанія НЕК «Укренерго». Відповідно, вони будуть відповідати за перетоки, за балансування і за всі, за відключення і так далі. Готуватись треба до гіршого. Ми робимо заходи в себе, які можемо, тобто забезпечуємо відповідними там генераторами, станціями сонячними, акумуляції. Наші заклади комунальні, об'єкти критичної інфраструктури. До кінця року в нас планується запуск газової генерації, 2 генератори по мегаватту кожен. Я думаю, це дасть змогу менше мати відключень порівняно там з іншими регіонами чи з іншими містами навіть області. Але це не означає, що у нас світло буде і буде завжди, і скільки завгодно. Я закликаю всіх дуже бережливо ставитись до використання електроенергії, мінімум використовувати або утриматись від використання в ранку і ввечері, в години пікових навантажень, години пікових споживань. І відповідно прислухатися до тих рекомендацій, які будуть від «Укренерго» і від «Обленерго» лунати. Ростик, розкажіть про конкурс, якому бере участь ліцей номер 6, яка користь з того буде і хто буде фінансувати. Я так розумію, питання стосується проєкту «Громада на всі 100», де ми би хотіли зробити кращі умови для харчування учнів в одному із найбільших наших ліцеїв. Я детально тут точно не розповім про умови конкурсу. Ви можете подивитися ту презентацію, той відеоролик, який ми зробили, а також почитати про умови конкурсу на сторінці. Там все детально, так якби розписано. Але суть така, ми хочемо зробити кращі умови, зробити гарну їдальню, гарний харчоблок, зробити відповідне обладнання, закупити, щоб ми, діточки наші, мали кращі умови для навчання і для всіх інших речей, які потрібні.
Далі, Петро, де будують нову СЕС? Значить, цього року, до кінця року, ми плануємо побудувати 4 сонячні станції. 3 з них з установками акумуляції, одну без неї. Одна сонячна станція, яка вже монтується на водозаборі, 120 кВт за кошти місцевого бюджету. Я вчора там був, фундаменти залиті, металоконструкції вже зварені і поставлені, вони зараз фарбуються. Десь на днях мають вже бути направляючі, панелі завезені. Сподіваюся, вже найближчим часом все буде змонтовано і підключено. Наступна станція також вона буде для комунального підприємства «Водоканал», невелика, десь біля 30 кВт, якщо я не помиляюсь. Це на регулюючих спорудах на малій турі. Вона буде з акумуляцією і слугувати для того, що в разі відключення електроенергії, щоб споживачі мали воду. Бо ми закачуємо в амбари, і відповідно звідти вже подається вода споживачам, як міста, так і деяких сіл, там Мала Туря, Оболоня і так далі. На жаль, під час вимкнень світла, коли там наші регулюючі без напруги, нема можливості подавати води, навіть якщо вона в амбарах є. То ми ставимо станцію для того, аби водопостачання було безперервним, навіть коли ті об'єкти відключені від центрального енергопостачання. І також 2 станції. Це в партнерстві з ПАТ «Укрнафтою». ПАТ «Укрнафта» виділили більше 3,5 мільйонів гривень для 2 станцій сонячних разом з акумуляцією. Одна буде на нашій дитячій лікарні в історичній частині долина, і одна на одному із дитячих садочків для золотої рибки. Сподіваюся, що ми до кінця року їх завершимо, всі ці 4, які я назвав, і тим самим підвищимо нашу енергетичну стійкість і умови для наших діточок. Ну, на сьогодні це все. Багато запитань немає, але вони дійсно важливі і цікаві. Сподіваюся, що якась частина з них буде вирішена. Дякую, до наступних зустрічей.